Повернути Одесі минулу красу і славу. Вперше в форматі зустрічі з мешканцями округів представники опозиційної платформи «За життя» поспілкувалися з жителями будинку за адресою вулиця Мечникова, 2/1. Одесити розчаровані в чинній владі, але все ще вірять в те, що у міста є шанс змінити все на краще. Однією з головних проблем місцевих стала розкопана траса на схилі. Влітку цього року теплопостачання міста проводило роботи по заміні комунікацій. Труби хоч і поміняли, але привести дорогу в належний вигляд забули. Глаз замилился, нам кажется, что оно самое красивое, но люди, которые приезжают к нам в гости, говорят, что, к сожалению, Одесса в худшую сторону отличается, и мне это очень обидно слышать от других городов. Приложим усилия, чтобы наши жилищно-коммунальные службы работали на должном уровне. Я понимаю, что у них непростая работа, и там не осуждаю, но, опять же, должен быть комплексный подход. Крім дороги, якої тимчасово позбавили місцевих жителів, в будинку існує проблема водоводу, що був введений в експлуатацію ще при відкритті будівлі. Представники поліцили впевнені, що зможуть переконати комунальників найближчим часом почати роботу над помилками. Нас сьогодні позвали жителі цього дому для того, щоб обсудити ряд проблем, які тут существують. Ми сьогодні пішли по технічній частині дому, виявили, що є ряд проблем з комунікаціями і там общими усиллями попытаемся ці проблеми вирішити. З нами приїхав народний депутат України Ніколай Скорик, який вже завтра зробить депутатські запроси на міську владу, щоб срочним образом вирішили проблему, яку самі створили. Жителі вкрай стурбовані розкопками з боку в'їзду в будинок, який знаходиться у сувній зоні. Після складання планових робіт ліквідацію наслідків ніхто не передбачив. До недавніх пір конструкцію від обвалення рятували дерева. З міркування зміцнення дороги комунальники посипали землю піском. Після того, як роботи зупинилися, проїзд трасою, за словами місцевих, звузився на 3-4 метра. Це вкрай небезпечно для автомобілів, особливо під час дощів. Вода стікає по вулиці потоком, все більше розмиваючи дорогу. На початку цього місяця одесити відправили звернення до теплопостачання міста від імені правління будинку, але поки все безрезультатно. Наш дом, наш город достоин, чтобы этот спуск к Херсонскому скверу, знаменитый, тоже был приведен в порядок. Верим, что вы нам поможете. Спасибо. И благодарим заранее, потому что очень приятно, что уделили внимание. Когда расшевелили основание, сделали вертикальную стенку под 90 градусов, образовался раскоп глубиной от 1,5 метра, местами до 3-3,5 метра, вертикально, просто отвесно. И потом, судя по всему, не нашлись денег или на мозгов, значит, что, скорее всего, сначала мозгов, а потом денег. Когда все это начали ликвидировать, сегодня были у госпожи Поздняковой, которая сейчас находится вроде бы как в отпуске, вот, но ответа нет. Представники опозиційної платформи «За життя» впевнені, що вирішити такі проблеми під силу в найближчі терміни. Однак на головні болі міста роками закривалися очі. При тому, що дім відносительно молодий, там все-таки є такі проблеми чисто домові. Наші кандидати в депутати готові в цьому плані підставити плечо. А одна з проблем – це тарифна політика, це розміри тарифів, це їх справедливість. Для людей це один із ключових питань. Це один із ключових питань нашої передвиборної програми. Ми багато говоримо про ТЕЦ, яку необхідно передати місту. Це якраз та територія, яка отоплюється якраз. ТЕЦ в городе Одессе, она должна быть передана не Нафтогазу, а должна быть передана городской громаде для того, чтобы городская громада имела реальные рычаги на регулирование тарифов для населения. Партія стурбована нинішнім станом міста та наголошує на тому, що Одеса потребує негайного вирішення головних проблем – тарифи і соціальна політика, стимулювання промислового виробництва та, звичайно, медицина. Представники наголошують, що за допомогою містян Південна Пальміра знову набуде того зовнішнього виду, про який так довго йдуть лише розмови.